Змагання для ветеранів. На Прикарпатті провели національний відбір учасників бойових дій до міжнародних змагань Strong Spirits Games. Ігри відбудуться вже за місяць в Іспанії, організатор Україна. Позмагатися за місце в національній збірній з'їхались понад 150 ветеранів з різних регіонів України. Захисники і захисниці демонстрували свою силу у 5 адаптивних видах спорту. Про жагу до перемоги – репортаж Жани Дучак. На спортивному майданчику зашкалює адреналін через емоції. Ветерани російсько-української війни витискають із себе максимум. Емоції неймовірні. Аж дух захоплює. Друга доріжка. Взагалі емоції супер. Це такий адреналін. Слова, не знаю, не передати. Випробовують свої сили захисники і захисниці в 5 адаптивних видах спорту. Жим, штанги, лежачі, веслування на концепті, ривок гирі та ейрбайк. З трибуни учасників підбадьорюють рідні та друзі. Показати, на що здатен, готується харків'янин Віталій. Торік у битві за Бахмут він дістав важке поранення, через яке втратив зір. Відновитися і повірити у власні сили, каже захисник, йому допоміг саме спорт. Цього літа він взяв участь вже в 6 змаганнях, на яких виборів 18 медалей та навіть встановив рекорд України. Моя внутрішня мотивація і паралельно з тим, коли мені пишуть люди, так, що надихнувшись мною, вони починають ходити в спортзал, займатися спортом, або навіть ветеран, який от сьогодні буде в команді, хлопчина, так, який втратив зір, він також йому дружина показувала, розповідала про мене, і він мною надихнувся і почав виступати сьогодні на змаганнях. І це, мені здається, найкраща нагорода і найкраща мотивація. Після важкої травми змагається захисник Михайло. Чоловік на фронті підірвався на міні і втратив обидві ноги. Розповідає, участь в змаганнях почав брати ще під час лікування. За 1,5 року разом з командою українських ветеранів встановив світовий рекорд зі стронгмену на міжнародному фестивалі Арнольда Шварценеггера. Як морально, так психологічно, фізично, він, як вам сказати, депресії процентів 60 він убрав. Тобто всі цей стан, він дуже був важкий. Вже я не знаю, як сказати, вже не хотілося в щось вірити, що покращиться, але спорт витягнув з цього стану, він показав, що все буде добре, стараюся вдохновляти хлопців і прививати їм, щоб вони займалися спортом ще під час лікування. Ветерани російсько-української війни з Києва, а їх тут близько 30, до відбору готувалися наполегливо. Мріють повним складом потрапити в національну збірну та виступити на міжнародних змаганнях. Змагання проводяться міжнародні для того, щоб про нас дізнався весь світ, про те, що в нас війна, про те, що хлопці повертаються після поранення і вони не падають духом, вони продовжують боротися. Вони спочатку боролися на полі бою, а зараз вони борються в спортивних змаганнях. 582! О май гад! 582! Сьогодні маємо рекорд Сергій Стратічук. 610 метрів на веслувальному тренажері. Це дуже крутий результат. Це справді рекорд України. Нацвідбір учасників до міжнародних змагань Strong Spirits Games – один із наймасштабніших цьогорічних ветеранських спортивних івентів. Друга доріжка Дмитро Федько. Олександр Дячко, перша доріжка. Емоції круті взагалі від змагань, бо я люблю такі змагання, бо тут збираються свої побратими, своя обстановка. Можу бути з собою. Мені було важливо сюди приїхати, позмагатись, побачити всіх. От, це моя ціль. Ці змагання – фінал, якому передували регіональні етапи, під час яких учасники накопичували бали. Їх враховуватимуть при відборі. Протягом сезону 2024 року наша федерація зробила 12 регіональних заходів. За кожен захід спортсмени отримували рейтингові бали. І відбір у збірну буде за принципом спортивним і в мотивованості. Тобто треба посісти перше-п'яте місце на сьогоднішніх змаганнях і
буде відбиратись трійка з цієї першої п'ятірки та трійка учасників, в яких найбільший рейтинг протягом змагального сезону. Почесний президент Федерації стронгмену України Василь Верестюк розповідає, Strong Spirits Games – це перше в історії міжнародні змагання, які започатковує Україна. Але через безпекову ситуацію проходитимуть вони цьогоріч за кордоном. Так як ми маємо можливість і вже декілька років являємося співорганізаторами міжнародного змагання, а саме в рамках фестивалю «Арнольд Класік Європа». Ми запропонували провести інклюзивні змагання, запропонували ветеранів. Організатори іспанці відгукнулися, на це їм ідея зайшла. І саме тому ми проводимо за кордоном, так, і головним організатором є Україна в нашому обличчі. Ми запросили команди, які будуть виступати, приїдуть змагатися з нашою збірною. І це команди, наші партнери по НАТО. Спорт ветеранів війни, і це в першу чергу про відновлення ветеранів через спорт. Спортивний результат насправді має досить маленьке значення. І тут, якщо спостерігати за хлопцями і дивитися, наскільки вони стають на ноги в прямому значенні цього слова, завдяки відновленню через спорт, ви побачили б, наскільки це важливо. За підсумками, зі 160 учасників судді відібрали 50 у національну збірну, які вже за місяць представлятимуть Україну на змаганнях у Мадриді. Жанна Дучак, Зіноя Автонас, подробиці телеканал «Інтермарафон», єдині новини.